Супер акція! Весняна колекція клематисів зі знижкою 20%. Набридло, що ваша огорожа сіра і невиразна? Зробіть свій паркан вражаючо квітучим. Різнобарвні ліани на подвір'ї, як в ботанічному саді. Одно- або двокольорові, прості й махрові. Цвітуть до 3 місяців. Є навіть зимостійкі, що не потребують укриття. Квітучі клематиси зі знижкою 20%. Бери, не вагаючись!